У Суворівському районі Одеси – підвищення тарифу на вивезення сміття. З нового року ціна зросла з 70 гривень за кубометр до 110 з урахуванням вартості поховання на полігоні «Дальницькі кар'єри». Жителі багатоквартирних будинків будуть платити по 27 гривень з людини на місяць, а мешканці приватного сектору – 44 гривні. Перерахування тарифів почалося ще минулого року. В Милановському районі тариф зріс майже на 60%. Так само з 70 гривень до 110 за кубометр відходів. Ціновий стрибок пояснює тим, що ціни переглядалися в серпні минулого року і були встановлені тоді нижче за нульову рентабельність. У плановому тарифі враховано рентабельність на 12%.